Агенція новин Франс Прес повідомила, Збройні сили Сполучених Штатів повинні бути готові відповісти на потенційне вторгнення на Тайвані вже цього року, заявив у середу найстарший адмірал Майкл Гілдей. Сигналізуючи про підвищену тривогу щодо намірів Пекіна щодо острова. Адмірал Майкл Гілдей, начальник військовоморських операцій Сполучених Штатів Америки. Є останнім високопоставленим чиновником у Вашингтоні, який висловив занепокоєння, що президент Китаю Сі Цзіньпін може виявити набагато більше бажання захопити Тайвань, ніж вважалося раніше. Його коментарі прозвучали тоді, коли високопосадовець Служби безпеки Тайваню попередив, що будь-яка спроба вторгнення на острів зазнає невдачі і перетворить Китай на міжнародну парію. Сі перебуває на порозі отримання третього п'ятирічного терміну на чолі найбільш густо населеної країни світу, виступаючи в неділю на з'їзді комуністичної партії з знаковою промовою, де він повторив свою обітницю одного дня возз'єднати або силою захопити Тайвань. Під час дискусії з аналітичним центром Гілдея запитали про виступ Сі Цезіньпіна і про те. Чи згоден він із коментарями іншого адмірала Получених татів, Мерики про те, що Пекін буде готовий захопити Тайвань до 2027 року? Це не тільки те, що говорить президент СІ, це те. як китайці поводяться і що вони роблять, сказав Гілдей для видання Atlantic Council. І те, що ми бачили за останні 20 років, це те, що вони виконали кожну обіцянку раніше, ніж вони сказали, що збираються її виконати. Тож, коли ми говоримо про план захопити Тайвань Китаєм на 2027 рік, на мій погляд, це має відбутися 2022 або потенційно 2023 року, додав він. Я не можу цього виключити. Я зовсім не хочу бути панікером, кажучи це.